Мої вітання. В ефірі програма «Шах і мат». З вами у студії працює Олена Федоренко. Об'єднані та згуртовані однією метою взаємної підтримки та допомоги у надскладний для України час. Продовольча безпека громад – тема сьогоднішньої програми. Детальніше про цю ініціативу та її втілення, реалізацію в одній з громад Дніпропетровщини розповість гостя нашої студії. Нею сьогодні є керівниця регіонального офісу «ЮЛІД» з Європою у Дніпропетровській області Олена Тертишна. Вітаємо вас, пані Олено, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, розпочнемо з загального, що таке продовольча безпека і які громади Дніпропетровщини змогли долучитися до цієї програми «ЮЛІД з Європою». Продовольча безпека – це питання загальнонаціонального, загальнодержавного значення. В умовах війни вона набула особливого такого акценту, бо дуже багато людей, які змушені були переїхати з своїх територій, більш безпечніші, були позбавлені своїх традиційних умов самозабезпечення, ну, насамперед першочерговими продуктами. Це наші внутрішньо переселені особи. Говоримо ще і про ту проблему, яка торкнулася територій, які сьогодні опинилися під ракетними обстрілами або є замінованими. Це поля, які на сьогодні неможливо використати для виробництва дуже важливих продуктів харчування. І саме тому питання продовольчої безпеки стало гострим минулого року, і воно продовжує бути таким актуальним цьогоріч. І тому програма «ЮЛІД з Європою» створила робочу групу експертів, які працювали над цією тематикою. І минулого року ми організували для громад усієї України, які зацікавилися цими питаннями, цілий блок навчальних інформаційних сесій, семінарів, тренінгів, на яких ми акцентували увагу, які ж інструменти можуть бути в громад в цьому плані. І найкращі громади, які приймали участь у нашому навчанні, пройшли конкурсний відбір і стали учасниками на мережі, під час якої разом з експертами, які були спеціально для цих громад і рекрутовані програмою «ЮЛІД з Європою», розробляли місцеві програми продовольчої безпеки. Що таке взагалі місцева програма? Місцева програма – це не просто якийсь такий паперовий документ, це економічний інструмент, завдяки якому громада може подолати ризики, які виникають у тій чи іншій сфері. Ну і, власне, з 4 громад, які стали учасниками цієї мережі і впродовж року працювали над розробкою своєї власної програми, стала Покровська громада, Покровська селищна громада Дніпропетровської області, очільниця якої Світлана Спажева відразу до цієї тематики залучила величезну команду тих фахівців, які, об'єднавшись, намагались не просто підготувати програму продовольчої безпеки для громади, а вони робили акценти на тих моментах, які потім навколо громади можуть об'єднати і інші сусідні громади, бо, як кажуть, гуртом легше батька бити. А якщо громади об'єднуються на основі міжмуніципального співробітництва, то будь-який ризик можна уникнути і зробити досить вдалі місцеві проекти, які б допомогли насамперед малозабезпеченим людям. Пані Світлана Спажева сьогодні буде з нами на відеозв'язку. Я думаю, вона більш детально розповість про саму ініціативу і про її реалізацію у Покровській громаді. Ну, а от ми знаємо, що торік громади запускали різні ініціативи у сфері продовольчої безпеки. Можете навести приклади кращих практик громад на Дніпропетровщині? Так, звичайно. Ми вивчали ці практики і під час наших семінарів, інформаційних сесій наші саме громади з Дніпропетровщини були спікерами, вони презентували свої кращі практики і показували, яким чином вони можуть вплинути на кризову ситуацію. Ось, наприклад, Перещепинська територіальна громада провела дуже активну співпрацю з міжнародними програмами і сьогодні спільно із проектом ФАО вони зробили проект самозабезпечення громади і мешканців громади насіннєвим фондом. Це дуже важливо мати якісний насіннєвий фонд для того, щоб закласти посадкові площі і в своїх господарствах особистих, і на фермерських полях,
і громада впоралась з цим завданням. Сьогодні в громаді створено досить потужний такий продовольчий насіннєвий резерв, який дозволить мешканцям цієї громади вийти абсолютно із ситуації відсутності, наприклад, тих чи інших запасів, які дуже необхідні селянам саме весною, бо весною потрібно обробляти городи. Інший приклад – це Магдалинівська територіальна громада. Магдалинівська територіальна громада пішла по шляху створення муніципальних полів. В рамках їхньої робочої групи, яка також співпрацювала з програмою «Юліт з Європою», також була розроблена програма продовольчої безпеки в громаді, і вони виділили більше 18 гектар муніципальних полів, на яких висадили ту продукцію, яка за їхніми розрахунками була б найбільш затребувана для того, щоб поставляти продовольчу продукцію комунальним підприємствам, ну, наприклад, лікувальним закладам, освітнім, дитячим садочкам, школам, соціальним закладам, а також допомагати внутрішньо переселеним особам. Ну, до речі, в наші громади цього року дійсно стали громадами зразком для всієї України, бо більше 400 тисяч внутрішньо переселених осіб сьогодні живуть в територіальних громадах Дніпропетровщини. І ми маємо сільські селищні громади, де відсоток людей, які приїхали і знайшли собі житло, бо їх прийняли наші громади, їм надали ті послуги, які вони потребували, соціальні, освітні, лікувальні, в тому числі хтось забезпечення, навіть знайшов роботу. Так, хтось знайшов роботу, в тому числі забезпечення продуктами харчування. У нас є громади, де відсоток внутрішньо переселених осіб більше 10% від загальної кількості населення. Це досить великий приріст мешканців. І тому саме питання продовольчої безпеки стояло особливо гостро для наших громад. І ось такі приклади. Створення муніципальних полів для того, щоб мати таку продукцію, якою б могли б, ну, скажімо так, користуватися ті люди, які потребують. Забезпечення людей насіннєвим матеріалом. Це ось ті практики, які продемонстрували громади. Але досить ще й велику вагу в цьому плані, в плані продовольчої безпеки, сьогодні відіграли наші громадські організації, волонтерські організації. Маємо приклади дуже багатьох волонтерських організацій, які об'єдналися на таких патріотичних мотивах, на самовідданості, на допомозі і Збройним силам України, і внутрішньо переселеним особам, і потребуючим. І вони запустили цілі продовольчі цеха. От, наприклад, ми маємо таку громадську організацію в Софіївській територіальній громаді, яка називається «Красиво-красиво – квіточки». Але це хлопці і дівчата, які організували гарні лінії для переробки продукції. Вони виготовляють різноманітну продукцію. Це і сухофрукти, це і сухі супи, борщі. Вони формують ці продуктові набори, відправляють Збройним силам України, допомагаючи їм в щоденному їхньому житті. Ось бачите, такі візитівочки діти виготовляють. Ці волонтерські організації також виконують різну роботу, маскувальні сітки, кікімори, які так потрібні також нашим захисникам під час виконання бойових завдань. Ну і, власне, ось така широка волонтерська робота допомагає цим організаціям не просто заявити про себе, але вони інкорпоруються, вони допомагають органам місцевого самоврядування, вони стають частиною тих завдань, які виконують органи місцевого самоврядування. Ще одна громадська організація, про яку я хочу сказати, це Герцівські крахтолики, яка організована за сприяння старости Миколаївської громади Світлани Гарнатко. Вони взагалі унікально реалізували цей проект, бо зробивши для себе завдання і виготовивши такий свій бренд, герцівські крафтолики, так, вони сьогодні не лише допомагають Збройним силам України, але й вони просувають свою продукцію і демонструють те, що виготовляють. Їхня основна продукція – це гарбузові цукати, але допомагаючи Збройним силам України, вони, звичайно, роблять і інші харчові набори, в тому числі відомі
герцівські борщі, які розпаковували навіть на нашому національному марафоні «Один плюс один» і смакували. В прямому ефірі говорили, що це дуже смачно. А коли смачно нашим захисникам, то ми впевнені, що їм додається сил. І ось такі ініціативи дійсно сьогодні надзвичайно різноманітні. Я можу розповідати про багато практик в наших громадах, але розумію, що ефіру нам це на це не вистачить. Це якраз є яскравим прикладом того, що зараз кожен українець робить все для того, щоб вистояти і наблизити нашу перемогу. Я нагадаю, номер нашої студії 068-123-4854. Долучайтеся до розмови, пишіть нам у Viber. Наприкінці програми наша гостя зможе на них відповісти. Пані Олено, якого досвіду набувають громади, співпрацюючи з ЮЛІД з Європою, от саме у сфері реалізації програми продовольчої безпеки, як підтримуєте та допомагаєте? Ну, насамперед, ми допомагаємо громадам аналізувати свої можливості і не лише ці можливості, ну, скажімо так, класти на папір, доводити до якихось рішень і робити так, щоб вони набували державної ваги. Ні, ми абсолютно реалістичні в наших намірах, і тому ми допомагаємо громадам фактично формувати той інструмент, який в їхніх руках стає вудочкою. От коли ти людині даси вудку, він обов'язково наловить рибку. Ось таким чином ми працюємо з громадами. Тобто, формуючи для них ось ці програми продовольчі, допомагаючи їм сформувати в рамках програми заходи, на виконання цієї програми ми об'єднуємо всі ресурси. Ми вчимо громадам бачити ці ресурси, шукати ці ресурси. Це можуть бути місцеві ресурси, це можуть бути грантові ресурси, це можуть бути ресурси партнерів, це можуть бути ресурси державного рівня, тобто це ті національні програми, які також сьогодні в рамках державних пропозицій пропонуються громадам, пропонуються мешканцям. Але найголовніше в цьому напрямку ми піднімаємо впевненість самих людей, бо вони не опускають руки. І в рамках підготовки продовольчих програм ми бачили приклади, коли в громадах формуються цілі підприємницькі кластери. І якщо ви звернули увагу, от я, наприклад, досить чітко для себе це зафіксувала. Ми рік живемо в умовах війни. І, здавалось би, ну, маємо так стишитися, але у нас з'являються крафтові виробництва. Хтось відкрив сироварню, хтось відкрив виготовлення ось тих крафтоликів герцевських і поширив їх не лише на споживача, а й на допомогу, волонтерську допомогу Збройним силам України. Хтось відновив виробництво за давніми рецептами хлібів і займається сьогодні випічкою. Ви дивіться, зверніть увагу, скільки ми сьогодні отримуємо ось таких нових уже ідей, ініціатив, які, до речі, можуть знайти своє продовження і після перемоги завдяки навчанню, підтримці вашій, звичайно, у тому числі, і перерости так у підприємницьку складову. І перейдемо до досвіду Покровської громади Дніпропетровської області, яка за всебічної підтримки експертів ЮЛІД з Європою розробила програму продовольчої безпеки і зараз працює над її втіленням. Які напрямки задекларували та які з них вже вдалося реалізувати, про це поговоримо із головою Покровської селищної громади Світланою Спаживою вже за мить. Вітаємо вас, пані Світлано, добрий вечір. Добрий вечір. Дякуємо, що долучилися до розмови. Тож розкажіть про проєкт, звідки виникла ідея впровадження програми продовольчої безпеки і чому для громади це важливо? Ну, по-перше, серед викликів, з якими довелося зіткнутися нашій громаді під час війни, була проблема логістики та забезпечення продуктами тих населених пунктів, які знаходяться поблизу лінії зіткнення. Також постало питання реалізації харчової продукції підприємствами, які функціонували на території громади, і які вже на початок війни, у яких вже на початок війни були порушені логістичні ланцюжки. Хотілося б зазначити, що саме в цей період ми реально розуміли, що деякі магазини, які здійснювали продаж товарів харчування, просто звернули свою роботу і їх значно
значно зменшилось на території нашої громади. Ми реально спостерігали за тим, як прикриваються у нас ті підприємства, які мали можливість надавати муку для населення. І аби впоратися з цими викликами, ми взяли участь у конкурсному відборі і стали однією з чотирьох пілотних громад України, як зазначала пані Олена, які розробили та впроваджуємо зараз програму продовольчої безпеки. В рамках участі в зазначеному проєкті нами була дійсно утворена робоча група по формуванню програми цієї, і ми розраховували цю програму на 2022-2023 роки. Протягом серпня-жовтня 2022 року разом з експертами ми розробили програму продовольчої безпеки Покровської територіальної громади на період, і ми вже задумались над тим, що цей період ми будемо продовжувати вже до 2025 року. Відповідно, ми затвердили цю програму, і зараз ми над нею працюємо. Які заходи, проєкти будуть реалізовуватися в рамках програми? Якщо говорити щодо організації продовольчої безпеки в рамках цієї програми, то ми говоримо за те, що ми вже деякі моменти запровадили. А саме домогосподарства у нас забезпечені насінням і картоплі, і огірків, і помідорів, і буряка, і моркви. Тобто всім необхідним посадковим таким матеріалом, як ми говоримо, борщовий набір. Крім того, ми сьогодні, маючи такий розвиток кооперативного руху і саме бджолярства, ми також підтримуємо і бджолярів, тому що серед внутрішньопереміщених осіб, яких, до речі, на території громади вже більше як 3000, ми як один із напрямків розглядаємо саме розвиток бджільництва, тому що люди, які приїхали на територію нашої громади, мають отримати такий мінімальний, будемо говорити, набір для розвитку своєї власної справи, для того, щоб мати благополуччя своїх родин і мати можливість розвиватися. Бо наша громада іще до війни мала такий напрямок, як місцевий економічний розвиток, тому що ми дуже багато цьому приділяли і приділяємо уваги. Крім того, ми сьогодні в рамках розвитку кооперативного руху і в рамках цієї програми говоримо за розведення сільської худоби, тому що, в принципі, розуміємо, що і молоко, і м'ясо повинні бути органічно, будемо говорити так, чистими. Саме метою програми є реалізація першочергових заходів, які будуть спрямовані на забезпечення продуктами харчування мешканців нашої громади і внутрішньопереміщених осіб. Забезпечення права кожного, хто проживає на території громади, на достатній рівень життя. І надання адресної матеріальної продовольчої допомоги особам, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Сприяння покращенню забезпечення продуктами харчування домогосподарств. Основні заходи програми – це, як я вже сказала, придбання насіння для потреб жителів громади. Також це міндобрива і засоби захисту рослин. Придбання бджолосімей з племінних пасік. Крім того, це поголів'я молодняку і кормів, і добавок для худоби. Пані Світлано, а от, власне, логістичний центр збереження, охолодження та фасування продовольчої продукції, розкажіть про це, як це буде взагалі працювати на практиці, і що вже зроблено станом на сьогодні? Я хочу сказати, що логістичний центр збереження, охолодження та фасування продовольчої продукції – це саме і буде той центр, де ми зможемо зберігати, охолоджувати і фасувати, власне, те, що ми в тому числі виростимо в наших домогосподарствах. Тому створення логістичного центру на базі громади, і ми говоримо про те, що це дозволить нам системно залучати ресурси, власне, громади і домогосподарств, які є, і залучати, крім того, бізнес. Для того, щоб цей логістичний центр сьогодні працював, коштом громади виділено буде 250 тисяч гривень, і це питання вже розглянуто на сесії, для того, щоб ми підготували, власне, ті приміщення, де буде здійснюватися ця діяльність.
для того, щоб можна було ті кошти реалізувати, які нам виділяє програма «Юліт» з Європою. Це придбання того самого холодильного обладнання, це стелажне обладнання, для того, щоб можна було запустити цей логістичний центр. Пані Світлано, хто забезпечуватиме роботу логістичного центру? От чи будуть створюватися додаткові робочі місця, чи це виключно ініціативи будуть людей, громади, волонтерів? Як воно буде? Цей проєкт уже реалізується і буде реалізуватися впродовж 8 місяців. Буде забезпечувати роботу проєкту логіст, який пройде відповідне навчання. Допомагатимуть роботі логістичного центру волонтери, місцеві громадські організації, місцеві сільськогосподарські кооперативи і суміжні громади, місцевий бізнес. Власне, хто зможе скористатися послугами логістичного центру? Це виключно жителі Покровської громади чи не тільки, адже поряд з вами прифронтові території? Ну, окрім надання послуг жителям та внутрішньопереміщеним особам Покровської громади, центр буде надавати послуги мешканцям Маломихайлівської громади Дніпропетровської області, Гуляйпільської громади Запорізької області і Комарської громади Донецької області, з якими в нас підписаний меморандум про співпрацю. Тому що сьогодні міжмуніципальне співробітництво це дуже такий гарний напрямок, який розвивається в нашій державі. Ну і ми в цьому напрямку також працюємо і в цій програмі. Дякуємо, пані Світлано, що знайшли час і поділилися з нами важливою інформацією, вашим досвідом реалізації програми продовольчої безпеки. Я нагадаю, на відеозв'язку з нами була Світлана Спажева, голова Покровської громади. Далі розмову продовжимо у студії. Продовольча безпека громад – тема сьогоднішньої програми. Гостя програми «Шах і мат» – керівниця регіонального офісу «Юліт» з Європою у Дніпропетровській області Олена Тертишна. Пані Олено, ви чули розмову із пані Світланою. В Покровській громаді, от після завершення впровадження проєкту, готові ділитися досвідом, ми про це говорили і до ефіру з пані Світланою. От, власне, як ви плануєте поширювати досвід на інші громади Дніпропетровщини та України в цілому? Ну, взагалі, команда Світлани Спажевої, Покровська селищна рада, сьогодні лідери з-поміж органів місцевого самоврядування Дніпропетровщини, вони дають приклад у багатьох напрямках своєї роботи. І саме продовольча безпека і той логістичний центр, який вони створять за нашої підтримки, стануть практичним кейсом для громад з усієї України, хто захоче познайомитися з цією практикою, відвідати громаду, побачити, як функціонує такий логістичний центр. Адже така амбітна мета у громади, так? Логістичний центр. Що ви зараз уявили? Ну, я от уявляю, фури під'їжджають великі, так? Такі великі об'єми продукції, вони направляються за місцем потреби. Ну, можливо, зараз поки що такого і не буде, але буде початок. Буде початок функціоналу, причому нового функціоналу, на базі комунального підприємства громади, а це нові робочі місця, а це податки, які додатково можуть з'являтися в громаді за ті платні послуги, які буде надавати цей логістичний центр і в рамках міжмуніципального співробітництва. Тому, власне, ми плануємо на базі Покровської селищної громади в рамках цього проєкту, який реалізує з Покровською селищною радою громадська організація «Дорадча консультаційна служба Дніпропетровської області», ми плануємо разом з ними проведення в Покровській селищній громаді виїзного семінару для тих громад, які зацікавляться цією темою, і вони вже побачать, як працює ось цей окремий об'єкт у сфері продовольчої безпеки. Тобто вони побачать, що продовольча безпека і програма – це не лише папір, це реальні справи, це не лише рішення, це реальна функція, це не лише доручення, це послуги, які надаються людям. І Покровська селищна громада задає в цьому тон.
Небагато залишається ефірного часу, і у нас є запитання від телеглядачів, які пишуть нам у Viber. Добрий день, у мене є питання до пані Олени Тертишної. От скажіть, будь ласка, ви постійно говорите про місцеву владу і громаду, як їм допомагаєте, навчаєте їх, а от що змінюється для людей? Ну, це дуже хороше запитання, тому що навчаючи місцеву владу, навчаючи органи місцевого самоврядування, ми орієнтуємо їх на потреби населення. А що ж потрібно мешканцям? Тому фактично для людей з'являються або нові послуги, або підвищується якість цієї послуги. Бо органи місцевого самоврядування сьогодні – це вже абсолютно не ті органи місцевого самоврядування 2014 року, коли вони були без своїх повноважень. Сьогодні органи місцевого самоврядування – це сильні, самодостатні місцеві представники влади, які не просто дбають за якісь напрями місцевого розвитку, а насамперед зорієнтовані на якісь послуги. Тому для людей підвищується послуга. Пані Олено, дякую, що сьогодні були в гостях у студії. Дякую, що знайшли час і поділилися такою важливою інформацією. Я нагадаю, Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу «ЄЛЮД» з Європою у Дніпропетровській області, сьогодні була гостею програми «Шах і мат». Говорили ми про необхідність впровадження та реалізації програм продовольчої безпеки в громадах Дніпропетровщини. Це все на сьогодні. Наступний випуск програми вже у п'ятницю. До зустрічі!